партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 10 квітня 1864 року у Львові розпочав діяльність перший український професійний театр при товаристві «Руська бесіда». А цього ж дня, але у 1912 році, британський лайнер «Титанік» вирушив у свою першу і останню подорож. Про те, якою буде погода 10 квітня на Тернопільщині, розкажуть тернополяни. Всім доброго дня, мене звати Женя. Сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на 10 квітня. По області буде хмарно, місяцями невеликі дощі, вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень 8-13 градусів тепла. Доброго дня, мене звати Наталка. Зараз я вам скажу прогноз погоди на 10 квітня по місту Тернополю. Хмарно, вночі без опадів, вранці та вдень невеликий дощ. Вночі та вранці слабкий туман, на окремих ділянках доріг ожеледиться. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 10 до 12 градусів тепла. Дякую за увагу. Всім привіт, хто мене знає. Схоже на Тернопільщину, хоча й повільними, але вже досить впевненими кроками іде весна. А у цей час наші пращури спостерігали за поведінкою птахів і вважали, якщо вони в'ють гнізда з сонячної сторони, то літо буде холодним, а якщо навпаки у тіні, то слід чекати літньої спеки. А це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою, а погода цьому нехай обов'язково сприяє. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.